Тернопільщина відправляє гуманітарну допомогу потребуючим у місто Сватово Луганської області. Детальніше у сюжеті Романа Борща. 10 листопада з частини Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Тернополі до Сватова Луганської області відправили вантажівку з гуманітарною допомогою. Керівник області Степан Барна каже, найбільше зараз там потребують будівельних матеріалів, а саме шиферу. І станом на сьогоднішній момент ми те, що від нас вимагається першочергово, перед Тернопільською областю поставлено питання відбудови інфраструктури в місті Сватове, де ми здійснюємо відбудову кількох об'єктів соціального призначення. Також ми покликані забезпечити відповідними будівельними матеріалами, також продуктами харчування потерпілих людей. Відповідно, станом на сьогоднішній момент майже 10 тонн потрібних матеріалів буде відправлено на схід України. Існує певна небезпека при доправленні вантажу, адже дороги в зоні проведення антитерористичної операції в аварійному стані. Начальник Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області полковник Віктор Маслай запевняє, все буде доставлено у зазначені терміни та з дотриманням всіх заходів безпеки. Ми неодноразово вже відправляли продукти харчування. Це були в минулі роки, в минулому році, коли розпочалася агресія, військова агресія на сході України. Для цивільного населення ми доставили більше 100 тонн продуктів харчування. Сьогодні ми відправляємо будівельні матеріали, які були надані Тернопільською обласною державною адміністрацією з матеріального резерву області. Звичайно, що небезпеки певні є. Ви знаєте, що на сході під час військових дій дороги все-таки не такої якості, як необхідно. Це налягає додаткове навантаження на транспортний засіб. Отже, жителі міста Сватово, що на Луганщині, будуть забезпечені всім необхідним в міру своїх потреб.